Всім вітання, шановні пані та панове, з вами Арбумен. Сьогодні ми ріжемо в Житомирі, ріжемо частину здоров'яного горіха, потім ріжемо по чуть-чуть ще два горішка, зараз я це все покажу. Але сьогодні у нас трохи знаменательний день, бо сьогодні ми будемо навчати арбориста Анастасії. Як ви пам'ятаєте, Анастасія – це главний надзиратель, головний цербер Житомира по правильному зрізанню і обрізці дерев. Якщо десь щось не так, вона бере батага і починає всіх ганяти. Постить везде все і жаліється всім на тих, хто неправильно ріже. Як це так стати, щоб мені тінь на морду не падала? Будемо сьогодні навчати нового арбориста, так що Арбумен Академія, як ви мені ще колись дуже давно казали, продовжує своє існування. Отакий у нас сьогодні буде робочий день, а ви залишайтесь з нами, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями та близькими, а ми полізли. Шановні, ви колись бачили, щоб на горіхові росла кульбабка? Якщо ні, ось вона росте. Дивись тобі на майбутнє. Є дерева, які добре заламуються, а є дерева, які крохкі. От до тих, що заламуються, відноситься в певній мірі горіх, в повній мірі відноситься липа, береза, частково сосна, ялинка і ще іноді вяз. Оце ці дерева, які самі себе в таку гілку можуть завісити. Усі інші дерева, навіть такі, ну, такі як плотні деревина, як, допустим, дуб, ясен, ось, акація, вони всі от їх надрізаєш, і вона не повисає, вона ламається. Ну, ще акація, якщо жива гілка і невелика, вона може завіснути. А так вони завжди дуже крохкі, тому це треба дуже сильно очитувати, коли ти, допустим, підрізаєш. Ось, бачив, я підрізав, вона сама на собі повісла. От таким чином можна завішувати, я не знаю, ну, реально великі гілки, особливо на березі, то там взагалі півдерева у мене так завісить. Yeah.
Давай! Підняти треба! Ще! О, все! Не скрипти, я тебе прошу! Ну що, що я зроблю? Тобі тут дитячого літа. Німіть мене отсюда! Микола? Ян почекає, я йому удочку скину. Ну він крючком зараз собі за себе зачепить за низ і підтягне. Ні, ну заради шоу я то можу. Ти ж мене знаєш. То наче ж ти мене спокушаєш. Ти знаєш, що мені зараз голову шандарахне, я його ціліком можу вкласти. Чекай, держи! Тримай! Паскуда! Єн, тримай мене зараз, знесе разом з цією полінякою! Дай трошки припіняв! Чуєш, Гена? Я придумав, як швидко зрізати тих два горіха. А тобі не страшно, коли я таку фразу говорю? Ні. Точно? Ні-ні. Та й хазяїн боїться. Ага.
Ні, то ж хотіли, щоб ці гілки лишились. Вони ж не все одно на вашу територію не йдуть. Я п'ю сито. Ну, то он хазяїн стоїть, з ним домовляйтесь. Він каже, що не стоїть не кушати. Так, що не може. Ні, ну то я її не збираюсь всю різати. Я її хотів дорізати ось до цієї розголузки. Все. Ну, оцю-то я вже підрізав, я вже її мушу зняти.